Олексійовичу, Верховній Раді України, голові Верховної Ради України Парубій, Кабінету міністрів України, прем'єр-міністру Гройсману Володимиру. Звернення. Ми, депутати Путильської міської ради, за ініціативою депутатів Радикальної партії Олега Ляшка, звертаємося до вас щодо прийняття рішення про накладення мораторію на підвищення житлово-комунальних тарифів з 1 липня 2016 року. Прийняття антинародного рішення про підвищення тарифів поставило громаду на межу фінансової прилади. Заплановане з 1 липня 2016 року збільшення розміру цін тарифів на житлово-комунальні послуги, як електрику та газ, без одночасного вирішення питань забезпечення повної зайнятості населення в нашому місті та перегляду рівня мінімальної заробітної плати та інших соціальних стандартів, їх індексація призведе до непомірного фінансового перевантаження на кожного мешканця міста Авдіївка та істотного зниження їх рівня життя, підвищить соціальну напругу в суспільстві, а також сприятиме утворенню значної заборгованості населення міста Авдіївка перед організаціями, що дають житлово-комунальні послуги та здійснюють тепло і енергозабезпечення. В тому числі значно підвищить кількість неплатників внаслідок відсутності коштів населення. Крім того, на сьогоднішній день не вирішено питання щодо рівності НКРП установлювати тарифи, оскільки з відповідним зверненням до Конституційного суду звернувся Верховний суд України 30 травня 2016 року. Також на сьогоднішній день судовий орган прибуває позови про скасування постанови НКРП від 9 червня 2016 року номер 11-2, згідно якої були встановлені нові тарифи на теплову енергію для потреб населення, ліцензіата, встановлення тарифів на послуги централізованого опалення та централізованого постачання гарячої води для потреб населення, що надають населенням суб'єкту господарювання, які є виконавцями цих послуг. Встановлення тарифів на послуги централізованого постачання гарячої води для управителів багатоповерхових багатоквартирних будинків. Необхідно також наголосити, що в засобах масової інформації з'явилася інформація, що російська компанія приватне акціонерне товариство «Газпром» знизив ціну на природний газ до України у третьому кварталі 2016 року до 167 доларів 57 центів за 1000 кубометрів. Згідно з певних висновків аналітиків, нова ціна на природний газ дозволить здешевити населення на 277 гривень до 6946 гривень за 1000 кубічних метрів. Також не вирішено залишається питання, що діяльність ЖЕКів розвитку на поті чинності з 1 липня 2016 року закону України про особливості здійснення права власності по квартирному будинку. Згідно положень даного закону, в разі якого мешканці до набуття чинності даного закону до 1 липня 2016 року, які не створюють об'єднання співвласників багатоповерхових будинків та управителем багатоповерхового житлового будинку, обирають органи місцевого самоврядування шляхом проведення конкурсу. Таким чином, в разі введення дії з 1 липня 2016 року підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, робота зазначених експлуатаційних організацій може бути неефективною. Крім того, силу погіршення свого фінансового становища населення все частіше буде виникати ситуація щодо повної або часткової несплати за житлово-комунальні послуги. Це, в свою чергу, призведе до погіршення якості послуг, які надають останні, та як наслідок проведе до зменшення довіри населення до вказаних установок. З поваги міський голова Ігор Юрійович Алексєєв. Молоко, хліб, на ліки, на
Так, рішення на рівень голосування, текст звернення підтримано. Тепер пропозиція депутата Зінченка стосовно доповнення цього звернення текстом про зниження цін на соціальні значення, види послуг та продукти харчування. Соціальні значення, види послуг. Зараз поліція. Розуміло. Ставлю на рейтингове голосування пропозицію. Thank you.
Так, ні, не все. Чому? Все ні. Ні. Олександр Михайлович Найден на минулій сесії просив запросити на засідання сесії співробітників міліції ГАІ. Не пам'ятаєте? Ми запросили. Будь ласка, Олександр Михайлович, за вашим наполяганням ми запросили тут на Майдані Київського відділу поліції, представника ГАІ. Будь ласка. Ні, я забув, що такі. Хай на Звіричу приходять. А чого ж ви запрошуєте? Ми на роботу на ГАІ. Ну так, ну так, ну так. Ще питання стосовно парковки цих машин, і також парковки легкових машин. У нас парковки.